Мир Божий вам, брати та сестри. І що мають мир, Божий знає, що таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам. Яка хвороба не була б у вас, якась фінансова згода, хай ім'я Ісуса Христа. І зцілиться тіло, і ця фінансова згода йде геть. А ім'я Бога буде прославлено, прозвеличене по всьому світі. Знати одного правдивого Бога Ісуса Христа – це вічне життя, як каже 17 глава від Івана Євангелії, молитва Ісуса Христа. Тобто тепер, бо так годиться нам, ви повинні всю правду. Написано, як йому самим буде жити людина, але кожним сном, що погодить з Божим. Що написано, спокуш Господа Бога свого. Відійдися одного, бо ж написано, Господи, Богові своєму поклоняйся, служи одному йому. Покайтеся, вже Царство Небесне, йдіть за мною, я зроблю вас овцями людей. Блажені Боги Духом, їхнє Царство Небесне, блажені засмучені, вони будуть утішені, блажені лагідні, в день спадкують вони. Блажені голодні, справні правди, бо вони будуть нагодовані, блажені милостиві, бо помиловані не будуть. Блажені чисть серцем, вони будуть бачити Бога, блажені миротворці, вони синам Божими стануть, блажені вигнані за правду, бо їхнє Царство